Нещодавно в Олександрії з'явилося нове видання «Олександрійський район. Пам'ять століть. Знаменні пам'ятні дати на 2015 рік». Один з упорядників буклета – краєзнавець Віктор Голобородько. Ідея виникнення взагалі календаря з'явилася тоді, коли ми подивилися на те, що історія взагалі Олександрійського району дуже тісно пов'язана з історією міста Олександрії, дуже тісно пов'язана з Кіровоградщиною. І найголовніше те, що це не просто хотілося б укласти якийсь перелік якихось визначних дат. Ми хотіли, щоб календар звертався до кожного, хто його прочитає, і всі зрозуміли про те, що насправді у нас дуже цікава історія, у нас дуже цікавий край. За словами упорядника, у виданні хотілося розповісти про жителів Олександрійського району і про важливі події рідного краю, які не завжди потрапляють у книги з історії. Ми хотіли перед усім звернути увагу всіх на дуже цікаву історію, яка у нас є. Хотілося б, щоб ми вголос говорили про патріотизм, про те, що у нас дійсно цікава історія, є цікаві особистості, які змагалися за незалежність України, які зробили величезний вклад в розвиток культури, історії, літератури нашого краю. У нас є герої Великої вітчизняної війни, але вже є і герої, на жаль, східної, так скажімо, війни, яка сьогодні розгорнулася між Україною та Росією. Тому ми перед усім хотіли не просто календар створити, а говорити про патріотизм, говорити про нашу історію і про наш край. Видання містить 30 сторінок та написане простою і доступною мовою. Брошура розрахована на читачів різного віку. Витратили на саме підготовку цієї книжки трохи більше 2 тижнів. А от збирання самого матеріалу, ми можемо сказати про те, що самі факти, які викладені тут у календарі, які, я думаю, будуть викладені в інших, наступних виданнях, вони збиралися копіткою працею краєзнавців, не тільки авторами і упорядниками саме цього календаря, а цілою плеядою краєзнавців, скажімо так, і міста Олександрії, і Олександрійського району. Тираж видання невеликий, всього з 10 брошур, але упорядники шукають меценатів, аби видати більше екземплярів і передати їх у бібліотеки міста та району, а також у навчальні заклади. Видання продавати не будуть, але воно з'явиться у вільному доступі в інтернеті.